яке ви ставите? Чи яким чином нам переплюнути Russia Today? А ніяким чином. 13 мільярдів рублів – це бюджет. Майже 14. 13,850. Це 256 мільйонів доларів – це офіційні дані Russia Today. І 145 мільйонів гривень – бюджет нашої НТКУ. Це, вибачте, скільки? 640 тисяч доларів. Так? Тобто ми зараз намагаємося зробити щось, на що в нас немає грошей, що ми не розуміємо, чому ми не розуміємо цілей і завдань. Тому що якщо ми хочемо, що ми будемо розбирати це по аудиторіях, то Кавказ давно вже всі колеги, які були тут у нас, продовжували, кажуть, нам не треба каналу вашого. Нам потрібні новини і відео нашої мови. Тому що ми швидше беремо в свої ленти нашою мовою, грузинською, вірменською. Азербайджан кричить, нас немає інших. Має бути мультимедійна агенція. Якщо ми говоримо про Прибалтику, вони беруть скоріше своєю мовою. Якщо ми говоримо, я вчусь тут про білоруське міністерство інформації, я можу розказати про кабельні мережі Сполучених Штатів Америки, тому що ми допомагали формувати два пакети кабельних каналів. Та нафіг їм не потрібен наш український іномовний канал. Знаєте, що вони просять? Вони просять Дон Плюс 1, п'ятий канал і деякі регіональні канали, тому що звідти більше всього родичів. От і все. Те саме з Італією. Вони не хочуть наш канал. Якщо ми говоримо про діаспору, вони не хочуть канал іномовлення. Вони хочуть дивитися те, що дивляться їх родичі в цьому регіоні, які тут живуть. Їм це все не потрібно. Для того потрібно вивчати аудиторію. Друге, яке я хочу сказати, от знаєте, в мене якийсь дежавю про вечір там. Ми давно одне одного знаємо, але в мене якийсь дежавю про те, що ти казав про міністерство, про нашу комісію по моралі. Ми теж так говорили, що давайте зараз зробимо, а потім ж все переробимо, як тільки ми це зробимо. Тобто зараз давайте доручимо міністерству, бо наше міністерство – це хороші чиновники. А є погані чиновники, які не дають нам зробити нам хорошим чиновникам щось. Так давайте зразу зробимо так, як має бути. Якщо ми говоримо про інформаційну політику, хто буде їм займатися після війни, яка, до речі, не оголошена війна? Тобто у нас офіційно війни немає. Ми зараз тут говоримо, не розуміємо про це. Хто буде займатися тут в кінці? Так, хто буде це робити? Якщо це інформаційна політика, є досвід країн таких, як Німеччина. В них цим питанням займається Міністерство закордонних справ. Якщо це політика зовнішня. Якщо це культура, є інші приклади, тоді цим займається Міністерство культури. Давайте формувати систему, яка буде працювати, а не будемо говорити, зараз ми швиденько зробимо, а потім подивимося, що з цим зробити. От у мене таке враження зараз, яка дискусія відбувається. Давайте робимо телеканал, додамо туди радіо, і будемо щасливі. Чекайте, що ми робимо, для чого? Я думаю, що якщо ми хочемо зробити добре, і якщо ми хочемо, щоб це жило довго, нам потрібно подумати не про телекомпанію, не про радіокомпанію, а про мультимедійну компанію. Тому що ми живемо в світі, коли вже так званому поколінню Z, якому зараз 10-12 років, воно за 10 років воно стане дорослим, і це перше покоління, яке взагалі не споживає телебачення. Друге питання – це все ж таки перед тим, як писати цей текст, аудиторія, тому що якщо ми говоримо про decision-makerів, тоді нам потрібна мультимедійна агенція, яка буде дуже добре працювати з бізнес-інформаційними агенціями, які будуть доносити ці меседжі тим decision-makerам, які нам не потрібен для цього канал точно. Нам потрібен для цього дуже хороший, потужний пуш інформації на різних мовах. І він має заходити в ті канали, з яких ця інформація споживається. Якщо ми говоримо про українців за кордоном, знову ж таки, давайте йти глибше. Якщо це гастарбайтери, люди, які поїхали працювати в Італію, це одні люди. Якщо це люди, які виїхали і працюють зараз в Силіконовій долині, вони українці, але вони не збираються повертатися, вони будують там життя, це інші люди. Абсолютно різні люди, різні аудиторії, які мають абсолютно різні типи споживання і щодо того, яку інформацію, і вплив. Тому, для того, щоб зробити добре, потрібно відповісти на ці всі запитання.